Ви дивитеся «Суспільне рівне». Підписуйтеся на «Суспільне рівне» у соцмережах. На Рівненщині планують відкрити Центр захисту прав людини. Про це під час робочого візиту повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Готуються до наступу на ворожі позиції. На Рівненщині нацгвардійці проходять злагодження. Колишній військовий Петро Скрипка йде з Києва до Львова, аби зібрати гроші на протези дітям та військовим. На Рівненщині планують відкрити регіональний центр захисту прав людини. Про це сьогодні під час робочої зустрічі повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен також розповів про результати перевірок місць проживання переселенців області. Коли запрацює регіональний центр, омбудсмен не повідомив, наразі шукають приміщення. Там планують надавати допомогу людям, права яких були порушені, а також створити хаб під освітні та благодійні проєкти. Це повинен бути окремий простір, новий, сучасний, з великим простором для спілкування, простір для дітей. Більше громадян України просто дізнаються про нашу діяльність і будуть просто звертатися. На території Рівненської області всі наші моніторингові перевірки показали, що ситуація позитивна. За два останніх місяці до нас надійшло 50 звернень. 50 звернень, всі вони стосуються, знову ж таки, різної категорії. І в більшості випадках це є доступ до публічної інформації, коли люди запитують публічну інформацію, натомість все одно і комунальні заклади, деколи це органи місцевого самоврядування, знаходять таку, скажімо, відповідь про те, що сьогодні військовий стан, і ми на неї відповідати не будемо. Але разом з тим ми сьогодні спілкуємося з органами місцевого самоврядування, проводимо і роз'яснювальну роботу, і вказуємо на те, що вони тут порушують. Слід пам'ятати, що для нашої області характерна циклічність спалахів кору. Кожних 5 років у нас йдуть спалахи кору. Зараз в цілому по Україні, так само і в нашій області, запроваджена наздоганяюча кампанія, вакцинальна кампанія проти кору. Кір – це інфекційне захворювання, досить заразна інфекційна хвороба. Якщо, наприклад, в кімнаті сидить 10 людей, не щеплених, не хворілих на кір, тобто вони не імунні проти кору, і йде до них хвора людина, скаже їм добрий день, то з тих 10 – 9 обов'язково захворіють. Єдиний захист проти даної хвороби – це робити профілактичні щеплення. Нічого краще поки що в світі не придумано. Згідно нашого календаря, щеплення робиться двічі – в рік і в 6 років. В нас дитячий розважальний центр і наш місцевий кінотеатр відгукнулися на нашу пропозицію якось допомогти, якось заохотити дітей робити щеплення. От вони дали знижку на відвідування своїх закладів. З завтрашнього дня точно можна, а кінотеатр – по вівторках це буде. По вівторках – це ранковий сеанс. Бійці Нацгвардії відпрацьовують навики роботи у складі малих мобільних груп у рамках підготовки до майбутніх штурмів ворожих позицій. Заняття відбуваються в умовах максимально наближених до бойових. Швидше, 3 секунди, перебіжка! З такою метою, щоб кожен військовослужбовець міг користуватися тою чи іншою зброєю, був взаємозамінуємий в підрозділі. Тобто всі повинні пройти медичну підготовку, всі повинні пройти підготовку спеціалістів, навчитись користуватися новітньою зброєю, яка поступає в підрозділи. Війна не стоїть на місці, кожного дня рухається вперед, змінюється. Якщо ми в перші місяці готувалися до глухої оборони, скажімо так, по-простому, то зараз більше акцент на наступ, готуємося відбивати наші території. Найважче? Бігати. Вже роки все-таки таке. Бачите, хто молодший, той гуляє. А старикам приходиться за них відстоювати. Маскируватися в лісі, все остальне. З лісом, з природою злились в одні сіли. І ми самі маскувалися. Ну, буквально 15-20.
хвилин. Чую вас, що ви одному допомагаєте. Держу! Біло, біло, біло! Біло! Давайте, взяли! Що? Пішли, пішли, пішли! Давай перший. Чи! Пам, пам! Пам, пам! Швидше виходимо! Бревно! Прохід через бліндаж. Там багато диму, сидять противники, стрільби, гранати можуть бути. От там саме важче. Далі, ну, далі можна пробігти, а от по зачистці окопу там треба серйозно проходити і дивитись по сторонах, щоб ніхто до тебе не зайшов. Треба мати саме перше це фізичну підготовку і бути настроєним сильним духом. Перша група – вхід! Відгалуження зліва! Працюємо! Добре, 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 комунікація роботи, давай! Чисто! Ніше руля! Ром, чи руля, не чути тебе! Воздух! Поїхали! Ліва нога! Ліва нога! Ліва! Все, руля, кинув ногу. Працювання йде з напрямку тактичної медицини, так званого стрес-тесту, наближення до якби умовно бойових подій. Будемо певні психологічні навантаження на людей, також фізичні, і в кінці самодопомога. Тобто, щоб люди спробували свої сили, як працювати безпосередньо в бойових екстремальних умовах. Не железна людина, да, так все рівно є страх присутній і вбудовувався, тобто психологічна стійкість людей. Ворога ніколи не можна недооцінювати. Потрібно постійно готуватися. На зліт. Я ж не люблю. Куди ти будеш? Ти не будеш ключа. Он там літає. Ну, безпосередня робота, яка коригує роботу інших підрозділів, а саме штурмовиків. Роль розвідки БПЛА дуже важлива, тому що бережуться життя наших солдатів. Легше запустити пташку, яка є кусок, як то кажуть, мікросхемі і так далі, ніж втратити людське життя. Взагалі злагодження, воно дає комунікацію і взаємодію цілого підрозділу з метою виконання бойових завдань. А це основне, тому що якщо підрозділ не злагоджений і немає комунікації, підрозділ, можна сказати, що це не підрозділ. Злагодження проходить тривалий термін часу, і кожен бієць вивчає якби один одного і вже на довір'ї починає все відбуватися. Вчора вночі неповнолітній водій мотоцикла збив людину, як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. 16-річний керманич наїхав на 33-річного пішохода, який хотів перейти проїжджу частину. Останнього госпіталізували у лікарню в реанімаційне відділення, а неповнолітнього – в хірургічне. Наразі правоохоронці розпочали досудове розслідування, додала Марія Юстицька. Транспортний засіб, який не зареєстрований в установленому законодавством порядку, вилучений. Крім того, мотоцикліст не має посвідчення водія відповідної категорії та перебував за кермом без мотошолома. Ну, на даний час у нас в області 80 дітей серед позбавлених батькопіклування. Серед них переважна більшість діти, які разом з опікунами, є також прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, два будинки сімейного типу, сім прийомних сімей разом із вихованцями. Крім того, на даний час у нас, якщо ще декілька тижнів тому у нас було порядка 20 дітей, такі, які без супроводу законних представників, на даний час у нас залишилось 10 дітей, які без супроводу законних представників, відносно них проводиться робота щодо з'ясування обставин, за яких вони
залишились без супроводу. Якщо не буде встановлено місце перебування батьків, або в зв'язку з тим, що батьки перебувають або на окупованій території, або взагалі з ними зв'язок відсутній, ну, тоді їм буде надано статус, і вони будуть відповідно вже влаштовані під опіку піклування. Доброго ранку. Ось ми починаємо свій марафон. Починаємо з кави. Петро Скрипка – екс-військовий. Зараз йде піший марафон з Києва до Львова. Під час подолання маршруту він знімає тіктоки та збирає гроші на благодійність. Я відкрив збір військовим і дітям на біонічні протези. Я таким чином вирішив підтримати військових, дітей. Хочу просто людям нагадати, що військовим, які повернулися з війни, їм теж треба підтримка, їм теж треба приділяти увагу, ні в якому разі не можна від них відвертатися. Петро каже, що ідея пішого марафону з'явилася, коли лікувався у госпіталі. Я лежав в госпіталі, привезли людину, теж військового, і в нього зовсім відмовили ноги. Ну, лікарі сказали, що ноги повернуться, але я просто бачив, як йому було дуже важко в цій ситуації. Але я розумів, як почуваються себе люди, які втратили кінцівки. Я розумів, що ну, хтось має такий марафон зробити. Стартував Петро з Києва 12 липня. До Рівного дійшов за 12 днів. У дорозі, каже, підписники допомагають з ночівлею та харчуванням. Щонайменше я проходив 25 кілометрів, а так проходжу 30 і 40 кілометрів. 30-35 по-різному. Залежить від того, де мені потрібно залишитися на ночівлю. Здебільшого підписники допомагають з ночівлею, там розповсюджують інформацію. Я не можу назвати конкретно, скільки днів я буду йти, тому що це все залежить від того, як мене зустрічають. Люди по дорозі зупиняються. Кожна така зупинка – це, наприклад, там 5-10 хвилин, на які я менше буду там іти цього дня. Мені дуже приємно, що люди підтримують так. Рівнянин Юрій Торченюк стежить за марафоном Петра Скрипки. Коли побачив, що той підходить до міста, пішов з друзями його зустрічати. Ми з друзями сиділи в нас в дворі і побачили в тіктоці його ефір, там, де він підходив до Рівного. І ми вже так і зібралися і пішли до нього на зустріч. Я за ним слідкую вже третій день за його ефірами, допомагаю йому, скинув йому гроші. На даний момент зібрано 212 550 гривень. Суми конкретної немає, тому що ціни на протези вони в доларах. І чим більше ми зберемо, тим краще. Артем Остапюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне. Дивитися «Суспільне рівне». Підписуйтеся на «Суспільне рівне» у соцмережах. Бажаю Збройним силам України око сокола кожному, крила яструба кожному, силу лева і швидкість тигра. Щоб кулі, уламки, бомби і ракети їх оминали. Щоб жоден не був поранений. Щоб вони йшли і шаткували ворога. І вимітали цю нечість з нашої землі. І з перемогою додому всі живі прийшли. Наша перемога – це коли будуть звільнені всі наші території. Коли повернуться з полону всі наші хлопці і дівчата. І коли ми відбудуємо всі наші села і міста. Слава Україні! Героям слава!